Для того, щоб дільнича виборча комісія працювала 25 жовтня з дотриманням усіх карантинних вимог, потрібно закупити засоби захисту. Кошти на це повинні бути виділені з міського бюджету. Та вчора члени виконкому не змогли дійти згоди та проголосувати за це питання. На думку більшості з них, представники влади не змогли обґрунтувати суми, прописані у проєкті рішення. Зменшити бюджетні призначення на загальну суму фонду міського бюджету 280 тисяч. Це компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян. Відповідно збільшити бюджетні призначення міського бюджету головному розпоряднику коштів виконавчого комітету Смілянської міської ради в сумі 280 тисяч гривень на заходи з попередження надзвичайної ситуації та ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, на фінансування міська комплексна програма фінансування, а функціонування та розвитку місцевої ланки територіальної підсистеми системи цивільного захисту, забезпечення мобілізаційної готовності та мобілізації, створення місцевого матеріально-технічного резерву щодо попередження і ліквідації надзвичайної ситуації в мирний час та особовий період 2020-2021 рік. Я попрошу не займатися досі бюджетними питаннями, перерозподіл займатися, не сподіваюся. А оце, що ви робите, один раз воно було потрібно, коли вона була медика. У вас немає пільгових перевезень? У нас пільгових перевезень немає зараз. І ми ці кошти спрямовуємо. Знаємо, щоб куди? Витратити друге місце. Куди ви спрямовуєте? На ковід. На ковід. Куди спрямовуєте? А попереджено цієї ситуації. На боротьбу з ковідом. А конкретніше? Як боротися з ковідом? Конкретно куди? Ну це резерв. Будуть витрати. Так назовіть його резерв. Скажіть, будь ласка, вам кошти дають, що це за кошти? Об'ясніть членовиконкому, тому що не зрозуміло. Як у вас надзвичайна ситуація не закінчується, не відомо, коли вона закінчується, а постійно потрібні якісь заходи проводить. Ну. Які заходи? Назві програму. Зупинити мию, це не мию. Зупинити мию, це не мию. Це теж на кошти. Я тут не розумію. Куди вони будуть направлені? Туди, туди. На придбання засобів і оплати послуг. Придбання засобів і оплата послуг. І це ж гроші не обов'язково, що вони повністю використаються. Вони ж передбачаються ще на якісь потреби. То ви кажіть, для які вони можуть використати, щоб ми знали, для чого вони будуть використати. Сьогодні ми зараз закупаємо на ну, на даний час, наприклад, витрачаються кошти на забезпечення виборчих дільниць. Сума яка? Зараз йдуть процеси ще закупок. Повністю суму я не можу озвучити. Які ж закупки, якщо гроші? Закупки постоять, гроші виділяються, і члени ділянки. Ні, ну там вони ще є. І там все, маски, перчатки, костюми, защитні щитки, хлорка, антисептики, ну... Ну дивіться, ви готовили рішення. Ну то скажіть, що для того, щоб забезпечити дільниці, потрібно 50 тисяч. Ні, треба було написати. Ну тут конкретно розписати цю суму можна. В виборчих дільницях нам ще не дали інформацію тільки. Так як ви можете закупати, якщо не було коштів виділено? Давайте купимо в понеділок, так? Да? Ще повністю не вирахували. Тільки сьогодні потребу занесли виборча дільниця. Територіальна комісія. Яка потреба? На яку суму? Яка сума? Там в кількості штука, а не в сумах. Їм треба пишуть стільки, то того, стільки, того, стільки, того. Дивіться. Ну так а чого не прорахувати до цього, до виконкому, не прорахувати цю суму? Щоб почекайте, якщо це... Вже сьогодні, 22 жовтня, члени виконкому зібралися на засідання знову. Відповідні служби до рішення приготували належні обґрунтування та роз'яснення, окресливши чітко потреби виборчих дільниць. Аргументи, які навів начальник відділу цивільного захисту та оборонної роботи Юрій Лагунов, цього разу виявились переконливими, і члени виконкому більшістю голосів підтримали це рішення.